Вітаю слухачів та глядачів FM Галичина. Мене звати Роман Гурський, це маркер подій. Дякуємо за те, що ви з нами. Якщо дивитесь нашу трансляцію зараз в Ютубі, то, звичайно, поставте нам лайк авансом. Ми будемо робити все, аби вам було цікаво спостерігати за нашою розмовою. Тема сьогодні актуальна. Актуальна вона вже давно і сьогодні, зокрема. Це про перспективи повернень переселенців і про те, що буде з демографічною ситуацією в Україні. Нашим гостем сьогодні є Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування East-West Work. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю! Отже, давайте почнемо з такого питання, тому що все ж таки дещо змінюється ця статистика з року в рік, з місяця в місяць. Скільки людей сьогодні, приблизно українців, перебувають за кордоном? Це дуже цікаве питання, тому що ця цифра не є постійною. Люди часткою повертаються, частиною виїздять за кордон, але можна говорити про загальну кількість від 8 до 10 мільйонів українців, з яких приблизно від 800 тисяч до 1,5 мільйона знаходяться в Росії, і інші 8-9 мільйонів знаходяться в країнах Європи або в інших країнах світу. Тобто цифра не маленька, і який приблизно вік цих українців? Тобто мова йде про молодих, про тих, які здатні працювати? Так, якщо подивитися загалом на цю картину, то приблизно 40% тих, хто знаходиться за кордоном, це жінки. Жінки у віці від 18 приблизно до 60 років. Десь приблизно до 20% це чоловіки та люди літнього віку, і 40% це діти. Ну, зрозуміло, у віці там до 15-18 років. Загалом картина, скажу відверто, жахлива, тому що велика кількість жінок, котрі знаходяться за кордоном, з врахуванням того часу, поки тривають військові дії, вони всі підтримують сімейні відносини, можливо, хтось вже і розлучений, можливо, хтось вже шукає собі іншу пару за кордоном, те саме відбувається в Україні, тобто сім'ї розпадаються, це перший момент. Другий момент – діти, котрі знаходяться за кордоном, вони починають навчатися або продовжують навчатися в учбових закладах за кордоном, в вищих навчальних закладах. І зрозуміло, що це буде суттєво впливати на їх повернення після закінчення військових дій в Україну. Якщо взагалі так трішки відсторонитися, потрібно зрозуміти, що кожен день продовження військових дій, кожен день продовження небезпеки на теренах України, кожен день, коли наші співгромадяни знаходяться за кордоном, знижує можливість їх повернення сюди, на батьківщину, в Україну. Міжнародний валютний фонд нещодавно виступив з такою заявою, що все ж таки, починаючи з цього року, з другої його половини, люди потроху будуть повертатися до України. Тобто, незважаючи на те, що війні кінця краю ще не видно, але все ж таки вже будуть повертатися. Як ви оцінюєте цю заяву? Ну, прогнози потрібно робити, але наскільки вони справдяться, наскільки це буде відповідати дійсності, наскільки в реальності люди будуть повертатись. Ну, дивіться, зараз наші вороги розносять нам енергетичну систему. Чи зупиняться вони? Ну, це ж велике питання. Що в нас залишиться ближче до осені? Чи зможемо ми генерувати тут в Україні достатню кількість енергії, аби освітлювати наші приміщення, аби їх опалювати? І зрозуміло, що якщо ситуація буде ставати більш критичною, то, можливо, не про повернення буде йти мова, а про збільшення виїзду з України. Тому я дуже скептично відношусь до будь-яких прогнозів, котрі зараз генеруються, як в Україні, так і за кордоном. Все залежить від перебігу саме військових дій, від того, коли вони будуть або посилюватися, або навпаки затухати. І, ну, зрозуміло, ми всі чекаємо нашої перемоги. Але саме від того, коли це відбудеться, і буде залежати повернення українців до України. Безумовно, вже такі перші хвилі еміграції давно позаду, але все ж таки, якою ситуація і взагалі динаміка зараз? Люди виїжджають більше чи все ж таки вже більше приїжджають назад? Ні, про повернення мова не може йти в великій кількості. Якісь там рухи все рівно йдуть,
До речі, зараз ті, хто виїздять за кордон, це скоріше жінки, котрі їдуть на роботу, бо трудова міграція нікуди не поділася. Люди хочуть заробляти грошей, людям потрібно годувати свої родини. І якщо раніше до війни за кордон виїздили приблизно серед трудових мігрантів 65% це були чоловіки, 35% це були жінки, то зараз у зв'язку з обмеженнями, котрі введені на перетин кордону для чоловіків, за кордон виїздять на роботу жінки. І тому та частка трудових мігрантів, котрі виїздять, в більшій мірі пов'язана саме з тими людьми, котрі їдуть працювати. А ось ті, хто, скажімо так, сформували ядро прошарок тих, хто отримали дозволи на тимчасовий захист, мова йде про майже 4,2 мільйона людей, котрі зараз знаходяться в Європі і мають такий захист. Зрозуміло, що це люди, котрі виїздили в перші місяці після початку військових дій. Загалом, мені здається, що кожен повинен зрозуміти, про якесь масове повернення до України людей не може йти мова до тих пір, поки не будуть зняти обмеження по виїзду людей з України. Бо з одного боку, давайте казати відверто, коли ввели обмеження на виїзд чоловіків за кордон, це було обґрунтовано, якщо мова йшла про війну тривалістю півроку, максимум рік. Якщо мова йде, що війна вже продовжується третій рік, то ці обмеження, вони негативно впливають взагалі на саму ситуацію з поверненням. Давайте подивимось на ту молодь, на хлопців, котрих з одного боку до 25 років не призивають, не мобілізують. Тим не менш, якщо вони студенти за кордоном, вони чітко розуміють, якщо вони в'їдуть в Україну, назад вони вже не виїдуть, їх не випустять, незважаючи на те, що в них є, якщо хлопці там 18-20 років, йому до мобілізації ще 5-7 років, але тим не менш його не випустять з України. І це спричиняє затримку молоді за кордоном. Наприклад, студент, котрий навчався, міг би приїхати на літо і попрацювати тут в Україні, поволонтерити, але він розуміє, назад він не виїде. Зрозуміло, що він там шукає собі роботу, він там шукає собі нових друзів, і зрозуміло, що це буде затримувати молодь там за кордоном. Уявимо собі, що війна продовжиться ще рік, про що зараз вже йде мова. За цей рік оця молодь, вона, котра там буде знаходитись вже майже 3-4 рік, вона закріпиться, і після того, як вже країна скаже, давайте повертайтеся, ця молодь скаже, навіщо? Бо давайте подивимось, наприклад, на рівень мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата в Україні зараз сягає 200 доларів, а мінімальна заробітна плата у Польщі – 1000 доларів, мінімальна заробітна плата у Німеччині – 2000 доларів. І хлопець, якийсь, наприклад, з міста Івано-Франківська, котрий виїхав до Польщі, котрий там закінчує виш, котрий розуміє, що він зможе працювати в Німеччині, ну що його буде на нього впливати, аби він повертався в Україну? Ну, чисто меркантильні роздуми, не всі, на жаль, люди будуть повертатися, аби опуститися на рівні своїх доходів для того, аби тільки знаходитися тут в Україні. Люди будуть думати про своє власне життя, особливо коли мине загроза для існування нашої країни. І це, скажімо так, буде дуже серйозно впливати, і в тому числі на нашу відбудову, бо все пов'язано на людях. Якщо не буде достатньої кількості працездатного населення на території України, то буде підніматися питання не тільки про те, хто буде тут працювати, але хто буде споживати товари та послуги, які виготовлені на території України. І це дуже велике питання. Ну і ще є такий момент, що наші люди за кордоном переважно асимілюються, тобто вони там не утворюють якісь свої умовні гетто і так далі, вони дійсно асимілюються в ту державу, де вони є, і дійсно перестають фактично втрачають свою ідентичність, якщо так можна сказати. До речі, як наші люди, які зараз за кордоном, виїжджають на роботу, як це впливає на нашу економіку? Тобто вони передають сюди валюту, це якось нас укріплює? Загалом кожного року українці передавали в Україну приблизно по 12-15 мільярдів доларів. Зрозуміло, що ті родини, котрі повиїздили зараз за кордон і отримали там статус тимчасового захисту, ну, потрібно розуміти, що це не ті люди, котрі їхали за заробітком. Вони їхали, аби опинитися якомога далі від зони військових дій. Ті люди, котрі, наприклад, виїздили з міста Харкова і, наприклад, це мешканці району Салтовка, котра майже повністю знищена, зрозуміло, що їм нікуди повертатися, в них нема житла.
і вони не розуміють, де вони будуть заробляти гроші в Україні, але з цими жінками, котрі виїхали, в них є діти, і зрозуміло, що ті гроші, котрі вони заробляють, вони будуть витрачати їх там, вони будуть витрачати їх на своїх власних дітей. Це не той момент, коли ми можемо це порівнювати з трудовою міграцією, яка була до війни, коли дійсно чоловіки їхали, заробляли гроші і кожного місяця або надсилали, або потім після закінчення своєї каденції по роботі поверталися з грошима. Ні, зараз ситуація інша. І зрозуміло, що це має вплив на нашу економіку, тому що в нас велика кількість вільних вакансій. А робочих рук просто фізично не вистачає. За деякими оцінками, до 75% українських роботодавців вже мають проблеми з наймом персоналу. Вони не знають, де їх взяти. І саме велика проблема не просто з пошуком фахівців, а з пошуком мотивованих людей. І зрозуміло, що це пов'язано з загальним психологічним станом у нас в Україні, і все це впливає зараз і надалі буде дуже серйозно впливати на нашу економіку, на розвиток нашої країни. Якби так теоретично завтра, наприклад, повернулася велика частина наших мігрантів, зокрема жінок в такому віці, як ми з вами говоримо, з одного боку це робочі руки, але з іншого боку велика частина з них стала би переселенцями і потребувала би додаткових дотацій. Це був би позитив для економіки України, чи все-таки більше навантаження? Якщо мислити ситуацію тут і зараз, то звісно, що це велике навантаження в першу чергу на фонди соціального захисту. А з іншого боку, це дуже велика можливість для розвитку України. Уявіть собі, скільки людей залишилося без житла. Якщо після закінчення військових дій в нашій країні ситуація буде така сама, як вона була до початку війни, тобто хочеш собі придбати житло, йди до банку, бери іпотеку, купуй, виплачуй і живи. Насправді іпотека – це про чітке бачення конкретною людиною своїх перспектив на найближчі 20-30 років. Ну, тобто на період, коли людина бере і виплачує іпотеку. Відповідно, потрібно, щоб була робота. І робота не заради фізичного процесу, а робота, на якій людина зможе отримувати достатню кількість грошей, аби виплачувати іпотеку і жити нормальним життям. Так і можу вам сказати одразу, що іпотека в нас ніколи не працювала для середнього громадянина. І якщо ситуацію не змінити, вона не буде працювати і після війни. І тому, якщо подивитись, що головні фактори, котрі будуть впливати на повернення українців до України, це три. Перший фактор – це безпека, зрозуміло, закінчення війни, відкриття кордонів. Другий фактор – це наявність роботи, але знову ж таки повторюю, роботи не заради фізичного процесу, а заради того, щоб люди отримали достатню кількість грошей на нормальне життя. І третій фактор – це житло. Якщо подивитися, що станом на сьогодні в місті, наприклад, Києві, де є нормальні заробітні плати, тут дуже висока вартість оренди звичайних однокімнатних квартир. В кінці минулого року Домрія і Воркуа провели дослідження і з'ясували, що в місті Києві за середній відсоток, котрий людина платить від середньої заробітної плати для оренди середньої однокімнатної квартири складає 80%. Тобто людина місяць відпрацювала і 80% від свого доходу повинна віддати за житло. В таких містах, як Вінниця, цей відсоток складає 75%. В місті Львові потрібно віддати 82% від своєї середньої заробітної плати за оренду середньої однокімнатної квартири. І по іншим містам картина не краща. Як ви думаєте, чи будуть люди повертатися в Україну для того, аби віддавати левову частку свого доходу, аби Просто за просто тут житло. жити в Україні? І тому, якщо держава не почне вирішувати питання з житлом для людей, масова побудова соціального житла, яке буде надаватися не і продаватися не на комерційних основі, умовно кажучи, а надається житло людині, що вона там мешкала, я не знаю, там 5, 10, 20, 30 років, неважливо скільки, платила комуналку, плюс якийсь невеличкий відсоток за те, що вона користується цим житлом, якщо цього не буде, про масове повернення людей до України мова йти не буде. Це перший Зрозуміло. момент. Зрозуміло. І Дуже другий вам. момент. Ага. Давайте І другий момент коротенько. дуже швидко. За оцінкою Мінекономіки, в нас у 2032 році оцінюється, що ВВП нашої країни буде 262 мільярда доларів.
В минулому році в Польщі вже був ВВП загальний 700 мільярдів. До кінця 2030 року в них ВВП буде 1 трильйон. Тобто навіть за 8 років у нас різниця в економічному потенціалі між Україною та Польщею буде в 4 рази. Ну, я думаю, зрозуміло. Це і є відповідь на те, чи будуть повертатися масово, чи ні. Дуже дякую вам за цю розмову. Нашим гостем був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування East-West Work. Дякую. Мене звати Роман Гурський. Якщо ви слухаєте нас на хвилях FM, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика. Любіть Україну, кохайтесь, чорнобриві, самі знаєте, не з ким. І не забувайте, наша русофобія чи та русопатія ніколи не буде достатньою.